Чого я першим ударом виконаю? Постріл непогано, а йому Сирян рипся. Постріл Сергія Середи. Зараз непогана передача, знову Сирян на виході. Удар з розбороку. Один-ноль. Виходить Кравчинська митниця Роман Лавлада. Лучше всіх забивання. Сьомій хвилині. Поля простріл. Швидкою рикошет і 2-0. Денис Гагін. Забиває острілі Рікардо Куарежми. Рикошету. Перший на м'ячі 3-1. Ну, тут треба забивати. Середа поміж ніг 3-0. На 13-й хвилині. Ну, розіграш. Контрвідповідь. 3-2 з нею рахунок. Михайло Лобанов подивиться передачу. Кокіна Лисюк в центр. Волошенко може наліво давати п'яту. Йде передача. Удар Тринченко. Що зараз? Тут дуже не впевнено. Пару кроків. Він як відбувався. Забанди! Вот это все видите, гайде! Вот так!